Обережно, СНІД. ВІЛ інфікованих у Запорізькій області побільшало на сумну цифру 13%. Але люди у білих халатах не втомлюються повторювати. Хвороба вилікована. Головне – вчасно діагностувати, не припиняти лікування. Навіть ВІЛ інфікована мати може народити здорову дитину. Це, на перший погляд, убоге приміщення. Остання надія для тих, хто поставив хрест на своєму житті. Центр СНІДу працює вже протягом 20 років. Сюди зі сподіванням на одужання приходили сотні тисяч, яких називають безнадійних і асоціальних пацієнтів. Сьогодні на обліку перебуває трохи менше 6,5 тисяч ВІЛ-інфікованих. Серед них і сотня дітей. 67% больних ВІЧ-інфіцированих – це пацієнти у 25 до 49 років, тобто дітородний возраст. Якщо минулі роки дозволили медикам говорити про гальмування глобального розповсюдження епідемії, то впродовж нинішнього в області кількість інфікованих зросла, патології побільшало. Із 400 випадків, половина, 50% – це вже запущена стадія, це третя, четверта стадія. Тобто це ті пацієнти, які ніде не обслідувались. Вчасне виявлення проблеми – запорука її ліквідації, кажуть медики. Сучасне ж суспільство вкрай рідко бачить обличчя таких пацієнтів, втім завжди засуджує. Додають і медики, їхні клієнти – частіше це вихідці з виправних колоній, жінки секс-бізнесу та любителі наркотичного відпочинку. Але… Кожен з нас може заразитися вірусом імунодефіциту. Чому я говорю, що кожен з нас? Так, ми знаємо пути передачі цієї інфекції. Но, тем не менее, здесь находятся люди, которые не имеют, может быть, каких-то человеческих пороков и, тем не менее, заразились СПИДом. Аби хоч якось розфарбувати сірі будні хворих та зробити перебування тут комфортнішим, за ініціативи Запорізької єпархії зібрано кошти і придбано м'який інвентар – матраци, ковдри і рушники на суму 10 тисяч гривень. Для когось дріб'язок, а для пацієнтів центру СНІДу – затишок.